Нова загроза з'явилася, це безпілотники Шахед-136, Мохаджер-6 іранські, які масово зараз застосовує Росія. Для нас, в принципі, це нова загроза, вона вимагає, звичайно, більшої гнучкості, більшої кількості засобів протиповітряної оборони, але треба сказати, що це менша загроза, ніж російські ракети над головою, ніж російські балістичні крилаті ракети. Це вже демонстрація того, що у Росії є недостатньо засобів ураження далекобійних, і вони застосовують такі Шахеди-136, це протистаціонарних цілей. Для мене це питання і зараз для нас усіх важливо чому? Тому що Шахед-136 – це дуже простий у виготовленні безпілотник. Його основна перевага – це ціна. Він, там, двигун, у нас його називають літаючий мопед. Його можна почути на 10 кілометрів. Вони навіть, коли маршрут прокладають, намагаються йти вздовж трас, автотрас, щоб їх не чули, щоб не чули цей двигун. Тобто росіяни розуміють його вразливість, але вони дешеві, їх можна послати по різним маршрутам. І з цих маршрутів, звичайно, на цих маршрутах ці шахеди, вони достатньо можуть створити навантаження на засоби ППО, знайти вразливі зони, де наші зенітно-ракетні комплекси не розгорнуті, де наші радари їх не бачать, і знайти вразливість. От як були удари там, по Білій церкві, по там, Харків, Запоріжжя, Одеса. Тобто вони можуть знаходитись в різних місцях, і вони можуть знаходити такі вразливі зони, і в принципі їх вартість, вона невисока, і противник може їх витрачати в великій кількості. Якщо їх зіб'ють, це не проблема. Вони набагато дешевші там, в рази, ніж російські крилаті та балістичні ракети. І ворог може дозволити собі їхню витрату з набагато меншою напругою. Що для нас важливо в цій історії насправді? Не сам шахед, тобто якщо є потреба забезпечити особовий склад від ураження, в принципі там пости, які будуть слухати повітря, достатні, щоб підняти вчасно тривогу і уникнути цього ураження. Для нас головна проблема – це те, що росіяни знайшли дешевий спосіб розсередження наших засобів ППО, завдання ударів в тилах. Да? І все це зроблено абсолютно примітивними засобами, які доступні, технології усі доступні нам. Оцей Шахед-136 – це просто створено з підручних матеріалів, які виробляються на комерційному ринку. Тобто всі ці мікросхеми, плати, двигун, все це можна замовити і доставити в Києві. Це навіть не підлягає якимось обмеженням, як військове обладнання. Навіть бойову частину, звичайно, можна тут теж зробити, для цього не треба високі технології. Тобто головна відмінність і головний урок для нас, що ми не можемо розробити те, що навіть Іран, країна під санкціями, давно поставила в Сирію. І така зброя, звичайно, вона дуже потрібна, вона ефективна, її можна ефективно застосовувати, і тобто це та зброя, яка, звичайно, потребує розгортання виробництва в Україні, причому негайно. Оце головний для нас досвід. На жаль, це все потребує державних програм, державного фінансування, замовлення. У нас є конструктори, є всі ці технології, навіть кращі технології. Навіть кращі двигуни ми можемо брати, кращі мікросхеми, плати, процесори, кращу систему навігації створити. Все це можна. Для цього треба просто державна програма, якої нема на цей момент. Є, як завжди, у нас багато нарад, багато серйозних концепцій, програм, слів. Немає одного, щоб хтось працював на результат. От, на жаль, поки що ми цієї цілеспрямованості досягнути не можемо в плані виробництва дронів, тому у нас армія 95% забезпечується повністю
волонтерськими дронами, які купляють по всьому світу і у власних виробників. А державних програм постійно сталих нема. Це величезна проблема для України, величезна, яку ми, звичайно, маємо вирішити, маємо виправити і налагодити системну діяльність в цьому плані. Для нас цей шахед – це просто виклик. Ми самі маємо це робити. Регіна. Чи правильно я розумію, що ці іранські дрони можуть долетіти до будь-якого міста України, а ППО їх не побачить? Ну, ні, насправді не так. Да, у них далекобійність велика, до 2000 кілометрів можуть пролетіти, але ППО, наша протиповітряна оборона їх добре бачить. Питання в тому, що вони шукають маршрути, де нема наших засобів ППО. Тобто посилаються попереду дрони-розвідники, які шукають, буде радіолокаційне опромінювання чи нема. Працює по них ППО чи не працює. І вишукують цілі нові, спеціально там, де протиповітряна оборона не є щільною. Наприклад, от Росія, бачите, вдарила по Білій церкві. Не по Києву, а саме по Білій церкві. Це далі від Києва. Тобто вони шукають такі шпарини в системі ППО, де 100% нема прикриття. І шукають такі місця, намагаються вдарити. Для них це, в принципі, допустимий ризик, тому що ціна низька у цих ударів. У них ціна в 10 разів менша, ніж у крилатої ракети. Можливо, навіть ще менша. Різниця ще там, можливо, і не в 10, а в 15 разів. Тому, звичайно, що противник може випускати їх значну кількість. Якусь частину наша ППО, в принципі, одразу збиває. Вони дуже тихоходні, запускають їх вночі, щоб хоча б зменшити якості вразливість, але і вдень запускають. Але наша ППО їх бачить, знищує, але не може, поки що ми не маємо таку розгалужену мережу, щоб знищувати їх усіх. От, у нас поки що збивається значна кількість, але не всі. Думаю, що долетіти будь-куди, будь-коли вони не можуть, бо їм треба розвідка. Якщо їх помітять вчасно, цю групу дронів, їх можуть знищити різними засобами протиповітряної оборони та повітряних сил. Ось, їх бачать, да. Ну, вони ж, я ще раз кажу, шукають маршрути, де б їхня помітність була найменшою. Тобто намагаються діяти вночі, в погану погоду, йти над автошляхами, щоб гуркіт двигуну не чули, щоб їх не бачили вночі. Ну, тобто застосовують засоби маскування. Але це зброя менш небезпечна, ніж ракетні удари. Сподіваюсь, що ми отримаємо додаткові засоби протиповітряної оборони і всі такі цілі, як дрони іранські, вони будуть знищуватись майже 100%.